Особливий подарунок до новорічних свят The Sound of Christmas з Lumos Orchestra – це вечір фантастичної музичної магії. Тоді, коли у передчутті дива завмирає навіть сам час. Різдвяна історія, Гаррі Поттер, Лускунчик – усе це та більше у підбірці різдвяних саундтреків. Вечір улюблених фільмів у виконанні Lumos Orchestra відбудеться 30 грудня у театрі імені Лесі Українки. Початок 19:00.